Якщо влада доб'є вітчизняний бізнес, не буде податків до бюджету і грохнуться і виплата пенсій, і соціальні програми, і фінансування оборони, і маса інших вкрай важливих програм. Тому митні, податкові, бюджетні, інші інвестиційні стимули повинні бути для того, щоб максимально підтримати виробництво. Малий, середній і великий бізнес. Не треба боятися підтримки великого бізнесу, тому що там працюють десятки тисяч людей. Вони дають і валютну виручку мільярдну і все інше. Тому підтримка енергетики, гірничо-металургійного комплексу, машинобудування, транспортного, сільськогосподарського виробництва. У нас посівна, давайте ми згадаємо, що крім коронавірусу і крім російської агресії, в Україні ще посівна. Що посієш, те й пожнеш. І тому держава сьогодні максимально повинна підтримати аграріїв. Щоб люди посіялися, щоб ми зібрали врожай. Буде хліб, буде пісня, як кажуть наші найкращі селяни. Не буде хліба, буде жопа, вибачте мене. Тому треба зробити все для того, щоб відбулася посівна. Тому що, на жаль, види на врожай цього року, зважаючи на дуже теплу зиму, невтішні. Врожай, очевидно, буде менший, ніж минулого року. І це дуже-дуже погано. І тут надзвичайно важливо, щоб не розпродали державні резерви. У державних резервах повинні бути і хліб, і зерно, і цукор, і паливно-мастильні матеріали, і засоби захисту.